10 ранку в Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. В Україні стартували позачергові вибори до Верховної Ради. Дільниці відкрилися о 8 годині ранку і працюватимуть до 8 вечора. Голосування відбувається за змішаною виборчою системою. 225 депутатів обиратимуть за закритими списками, 199 – за мажоритарною системою в одномандатних округах. Відтак, до парламенту оберуть 424 нардепи замість 450, передбачених Конституцією, бо частина одномандатних округів розташовані на непідконтрольних територіях, тож виборці там не голосуватимуть. Результати волевиявлення мають бути встановлені до 5 серпня. Із самого ранку вже встиг проголосувати один із лідерів опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він з'явився на виборчій дільниці в селищі Іванковичі, що на Київщині, одразу після початку роботи комісії. Після голосування пішов пограти в футбол, а вже потому у свій штаб. Я проголосував за мир, проголосував за людське життя. Сподіваюся, що те, що ми зробимо найближчим часом, а ми зробимо примирення, завершення конфлікту, завершення війни, ми зменшимо комунальні тарифи, ми зменшимо все те, що зараз відкинуло людей до бідності. І це наше завдання. Я думаю, що все буде добре. Україні все буде добре. Черги на деяких дільницях виникли одразу після їхнього відкриття. Разом з усіма довелося почекати в одній зі шкіл Печерського району столиці і співголові опозиційної платформи «За життя» Вадиму Рабіновичу. Він розповів, що голосував за мир і стабільність, наголосив, активністю громадян задоволений. І сподівається, що така тенденція буде аж до вечора. Сьогодні треба вибирати мир. Сьогодні не треба більше нікого за що агітувати, люди вже все знають. Самое важное – прийти і виконати свій громадянський долг. І дуже важливо перед тим, як йти на вибори, відкрити холодильник і дивитися внимательно в свій холодильник. Тому я вірю в те, що сьогодні буде дуже удачний для України день. Для всіх нас і взагалі для того, щоб змінити країну. Із самого ранку українці шикуються в черги і на Черкащині. В обласному центрі дільниці відкрилися вчасно і без критичних порушень. Першими віддати свій голос прийшли переважно пенсіонери. Молоді вкрай мало, кажуть на дільницях. Та в обласному комітеті виборців ранковим чергам радіти не поспішають. За їхніми даними, активність громадян на парламентських перегонах буде меншою, аніж на президентських. Однак на дільницях налаштовані більш оптимістично. Просто мені другі справи ще треба успіти. Потім, по першому рану, це мій обов'язок, як і кожного громадянина. Владу якось треба вибирати. Може, буде краще, ніж зараз. Так, вроді би, приходило багато, звіряли списки, то людей було багатенько. Так що, я думаю, подійду. Та ще рано, ще тільки 9 годин. Це так було завжди. На 4 години завжди було, як вже нам, ми знали, чи 50, чи 60, скільки процентів. Як повідомили в Нацполіції, за вчорашній день тиші правоохоронці одержали 570 повідомлень про порушення. За ним відкрили 11 кримінальних проваджень. Правоохоронці наголошують, в Україні заборонено фотографувати і знімати на відео заповнений бюлетень, демонструвати виборчий листок у приміщенні для голосування, заходити до кабінки разом з іншими громадянами, крім дітей молодших за 18 років. Не можна також виносити бюлетень за межі виборчої дільниці, передавати його іншим особам, голосувати за іншу людину та вести агітацію на дільниці. Запрацювали виборчі дільниці і за кордоном. Першими голосувати пішли українці Австралії та Нової Зеландії ще о першій ночі за київським часом. За ними діаспоряни в Японії та Південній Кореї. Завершиться волевиявлення у Сан-Франциско, там дільниця зачиниться о 6 ранку понеділка. За даними ЦВК, за межами України працюватимуть 102 виборчі майданчики. Вони становлять єдиний закордонний виборчий округ. На президентських перегонах у травні він налічував близько 500 000 виборців. З опівночі 21 липня на Донбасі розпочалося чергове перемир'я, назване «Хлібним». Відсьогодні запроваджується безстрокова заборона на будь-які обстріли. Домовленості про це тристороння контактна група досягла в Мінську 17 липня. І уперше за відкриття вогню передбачена відповідальність у випадках порушень. Вживатимуть дисциплінарні заходи. Про такі інциденти повідомлятимуть спеціальну моніторингову місію ОБСЄ.
Такі новини на цю годину. Наступний випуск о 12:10. Не пропустіть.